те, що сміття шкодить нашій планеті, знає кожен школяр. В країнах Євросоюзу діє потужна система переробки сміття. І там сортування навіть не добра воля, а обов'язок кожного громадянина. В Україні відповідні законодавчі нормативи існують, проте носять, скоріш, декларативний характер. Нещодавно 32-ту статтю закону про відходи було додано пункт про заборону з 1 січня 2018 року захороняти неперероблені побутові відходи. На практиці механізм сортування сміття в державі фактично відсутній. Подібні дії тримаються на активістах і, як правило, носять назву екологічні акції. Упорядкувати процес в Южному вирішив Дмитро Ромасенко. Вже протягом місяця він встановлює саморобні контейнери для пластикових пляшок та збирає їх на утилізацію. Таких урн біля южницьких багатоповерхівок стоїть вже більше десятка. Першою стала біля Шевченка 5. У планах чоловіка розмістити їх по всьому місту. Если на Западе там есть уже, строится много заводов для оборудования, то у нас вот есть активисты, вот я из которых, да, в том числе, которые просто горят идеей, ну, чтобы это было красиво, чтобы не было мусора, чтобы это превращалось в что-то новое. И вот я решил как бы своими силами взять вот, и сделать такие контейнеры. Мне помог вот, там, начальник ОСМД этого дома Илья, и вот мы вместе вот это организовали, напечатали, поставили, и даже не успели людям рассказать, повесить какие-то объявления, как люди сразу же начали забрасывать туда, и буквально за день вот эта корзина была полная. Вот, то есть мы даже не ожидали, что так много. Мы ее освободили, и вот потихонечку люди уже начали в этом доме привыкать, постепенно мы начали добавлять другие дворы. Южненці активно почали користуватися нововведенням, деякі навіть несуть пляшки з інших дворів. Недавно ж її поставили, і ми узнали. І стали вже сюди викидувати. Хороша ідея, от, щоб вже просто не викидувати, а от переработали і все. І вже роблять нові бутылки. Везде ж во всіх странах так. Якщо, звісно, будуть всі кидати туди іменно от пластикові бутылки, всі туди будуть, то буде хорошо. Поки що тару Дмитро збирає у гаражі. Наступним кроком активіста стане закупівля пресу та відправка непотребу на утилізаційні заводи в Київ та Харків. Із звичайного пластика можна зробити, наприклад, синтепон, без якого неможливо уявити теплий одяг, ковдри, дитячі іграшки. Як розповідають активісти, у Южному за кілограм звичайних пляшок ви можете отримати 2 гривні 50 копійок. На спеціальних заводах отримаєте вдвічі більше. Проте необхідно назбирати великі об'єми, наприклад, тонну, та врахувати транспортні витрати. Ну а со временем, я думаю, что это должна стать все-таки база вторсырья, которую будет принимать у жителей стекло, металлические консервные банки, пластиковые отходы. И это все должно перерабатываться, потому что, например, есть бытовая техника, люди, которые выбрасывают, и с ней вообще ничего сделать нельзя. А в принципе, в ней очень много содержится ценного. Там и то, те же металлы, какие-то запчасти, тот же пластик, его просто не переработаешь так, как этот, но на что-то другое можно переплавить. Вот. И этим всем надо заниматься, вместо того, чтобы этого возить на свалку. Потому что это создаст новое предприятие, новые рабочие места, и это создаст ценность, потому что когда оно едет на свалку, оно не стоит ничего, все, это мусор. Когда оно попадает в предприятие, которое сейчас у нас не загружено в Украине, эти перерабатывающие предприятия, то это ценность. Соціальне підприємництво – так називає свою діяльність Дмитро. Пляшки – це лише один з етапів сортування. У чоловіка є проєкт по утилізації органічних відходів. У Южному вже декілька років в літню пору вони доставляють незручності мешканцям. Це не водовоз, це мусоровоз, і утримати в собі жидкість вона не може. Тому пресування, згідно технічним характеристикам, пресування має відбуватися перший раз, після 3 контейнера забросили, починається пресування, потім з кожним послідовним. Он должен это производить, водитель, оператор. Потому хотим мы этого или не хотим, сжатие происходит, жидкость выделяется, и, естественно, мало того, что он эту жидкость, когда жидкость ту, что он образует, еще куда ни шло, но он же загружает пол контейнера жидкости. Потому жидкость не должна находиться в контейнере однозначно, в контейнере должен находиться жмых. У планах Дмитра розмістити урни по всьому місту. Про це згальмує те, що їх він виготовляє за власні кошти, тож проєкт потребує спонсорів. Згодом урни будуть замінені на контейнери закритого типу.